Бізнесмени Тернопільщини зустрілись із керівництвом Міндоходів області. Захід провели, аби дізнатися, що турбує місцевих підприємців. Одним з пріоритетних напрямів нашої роботи в поточному році залишається підтримка підприємницької ініціативи. Підтвердженням цьому є спрощення процедури реєстрації платників ПДВ і єдиного податку. Одним з першочергових завдань було і залишається забезпечення своєчасного бюджетного відшкодування сум ПДВ, в тому числі в автоматичному режимі. Як і в попередні роки, у Міндоходів акцентують роботу на сервісній складовій. У кожному райцентрі області працюють центри обслуговування платників, впроваджуються електронні сервіси. Тернопільська митниця Міндоходів працює над дотриманням часових нормативів по митних процедурах. Середній час оформлення однієї митної декларації сьогодні становить 40 хвилин, експорт – 30 хвилин, імпорт – 48 хвилин. Згідно Митного кодексу України, дана норма становить до 4 годин. Для податкової міліції 2013-й був роком реформування. Відповідно до плану стратегічного розвитку розпочали процес оптимізації оперативно-слідчої діяльності у сфері оподаткування в митній та бюджетній діяльності. На 20% скоротили особовий склад, ліквідували 2 територіальних підрозділи. А ще впровадили нові методи оперативно-розшукової роботи та новітні технології, що, за словами міндоходівців, сприяло підвищенню рівня аналітичної роботи щодо відбору ризикових суб'єктів господарювання. Ми займаємося лише тими, хто не сплачує податки. При цьому для нас не важлива кількість кримінальних справ, важливі відрахування до бюджету, щоб всі збитки, завдані державі, несумлінні підприємці, були відшкодовані у повному обсязі. Після виступів керівництва Міндоходів та митниці області представники бізнесу висловили свої зауваження щодо податкового, митного законодавства та законодавства щодо адміністрування єдиного соціального внеску. Дуже важливим чинником є те, що всі інноваційні зміни, які були внесені в податкове законодавство, вони сьогодні не спонукали або не викликали спротиву в представників бізнесу. Це означає, що зміни запропоновані, вони абсолютно адекватні до вимог і ведення бізнесу, і до умов впровадження підприємницької діяльності. Присутніх на зустрічі також запевнили, що усі пропозиції для вдосконалення податкового та митного законодавства і роботи Міндоходів, які були озвучені, узагальнять, систематизують і відішлють на розгляд Міністерства доходів і зборів України.